6 грудня у Слов'янську вітали зі святом військовослужбовців. Волонтери при допомозі місцевих організацій та за підтримки місцевої влади влаштували концертну програму, присвячену Дню української армії. На концерт були запрошені представники Збройних сил, Національної гвардії, офіцери по зв'язку з громадськістю, сил АТО та представники добровольчих батальйонів. Головна мета наша сьогодні – привітати людей, які зараз знаходяться далеко від дому, які зараз мусять ночувати там в окопах, не доїдають, не досипають, заради того, щоб ми могли жити мирно і спокійно. Підтримати моральний дух українських воїнів, які зараз дислоковані, розквартировані в місті Слов'янську. І показати, що наше місто – це є частиною України. Їм потрібна наша підтримка, їм зараз тяжко і без нашої підтримки їм взагалі буде складно. До урочистості приєдналися представники місцевої влади. Привітати військових зі святом завітав виконуючий обов'язки мера міста Олег Зунтов. Офіційно я хоч і виконуючий обов'язки міського голови, але відкомандірований чистою в Вооружених силах України в 92-й бригаді. І я хочу вам зараз зачитати слова, які... Ну, они наверняка и у вас есть такие рисунки и подарки, которые передают дети. И они как раз характеризуют вот то отношение нашей, нашей Украины, нашей страны, наших детей вот к тем, кто сейчас выполняет свой долг по защите территориальной целостности и независимости нашей Украины, в том числе и Донбасса, и нашего Славянска. И вот этот рисунок... Ну, когда я находился в вооруженных силах Украины, я получил от девочки. И вот храню с собой и периодически читаю его. И сейчас хочу еще раз прочитать вам и всем нашим жителям, чтобы вы понимали, ну, вот это отношение. Дорогі солдати, я не знаю, хто ти, але я дуже хочу, щоб ти повернувся живим і здоровим. Я хочу, щоб був мир, і завдячки тобі він у нас обов'язково буде. І я бажаю, щоб ти повернувся живим і здоровим. І я тобою пишаюсь. І ти герой. Ви всі герої. І ми вами пишаємося. Дякуємо. І повертайтесь живими. Незважаючи на холодну погоду, на центральній площі міста було жарко, адже після урочистої частини свята гості заходу могли прийняти участь у рухливих конкурсах, підготовлених волонтерами. Хороводи, козацькі забави, співи зігрівали душу і тіло. Незважаючи на малу кількість учасників, свято виявилось динамічним та запальним. Дуже приємно, що жителі Слов'янська так душевно зустрічають воєнних. В принципі, місцеве населення знає об цьому празднику, підтримує. Много мужчин, які служили в армії і Совєтського Союзу, і в українській армії много служили. Тому, в принципі, для мене дуже приємно, що цей праздник став не тільки праздником воєнних, а праздником всіх мужчин і жінки. Відповідно, поздравляють мужчин з цим праздником.